Кращі молоді підприємці міста Миколаєва. Мені трудно представити кого-либо іного на місці наших персонажей. Два герої під прицілом наших камер. Що тут у нас сьогодні? Їм належить зайнятися управлінням у невластивій їм сфері бізнесу. Я поняла. Хорошо, тому що я не в курсі була. Я понял, никогда с этим не сталкивался, но вижу, что это такой же бизнес, как и все остальное, очень тяжелый бизнес. Вы столько дает драйва, это не страшно, это даже интересно, это прикольно. Ты по-другому себя чувствуешь. Чи справляться вони з викликом? Чи будуть їх рішення ефективними? На мой взгляд, нашему агенту не удается Елизавету вывести из равновесия. Реальні події, реальні люди, реальне шоу. З 16 січня на телеканалі Миколаїв дивіться реаліті-шоу «Міняю директора».